росіяни намагаються на тимчасово окупованих територіях знайти бодай якихось вояків, залучити когось до посилення проведення так званої СВО, як вони її називають, але не вдається. Навіть попри те, що обіцяють грошові надбавки, так як звітував Генеральний штаб України, не можуть знайти нікого навіть ласого і охочого до грошей, бо життя дорожче. Наприклад, от мобіки з Оренбурзької області зжаліються, що їх обмануло військове керівництво. Казали, підуть в тероборону, натомість опинилися на фронті, причому навіть без аптечок з собою, ну як завжди, з гіляками і сухарями. Давайте послухаємо. Нам говорили спочатку, що ми будемо територіальною обороною по приїзду непосредственно в Донецьку Народну Республіку. Нам сказали, що ми будемо штурмовиками. Укомплектовані от і до ми не були. Ні аптечок, ні нормальних бронежилетів. Нічого предоставлено не було. То, що нам вступив наш комбат, все оказалось ложно. Сейчас, через минут 30, мы едем на передок, куда неизвестно. Не доводят абсолютно ничего. Тож повна невідомість чекає на цих мобіків із Оренбурга. І ми бачимо, що останнім часом таких звернень від російських мобілізованих побільшало. Так. На деякі ці звернення, виявляється, реагує командування. Ну, принаймні, терорист Гіркін Стрілков вчора написав, що після скарг з Татарстану мобілізованих їх нібито відправили численних скарг. Вони там декілька звернень записали, і в прокуратуру звертались. Їх ніби відправили кудись у тил. Чи надовго, невідомо, бо їх можуть просто перемішати далі з іншими підрозділами і повернути назад на передову. Ми розуміємо, що і такими методами їх намагаються там упокорити і втихомирити. Російський наступ продовжується. Щоправда, всі західні аналітики пишуть, що успіху цей наступ не зазнає. Ось і британська розвідка написала про те, що попри те, що наступ розгорнули, але йому бракує потужності, і росіяни не зазнають якихось значних досягнень під час цих наступ. Ну, це вже в унісон звучить з іншими західними аналітиками. Скептичне ставлення до перспектив російського наступу. Ну, поза тим, ми готуємося до своїх контрударів по російських позиціях, до звільнення нашого і Приазов'я, і Криму так само. Формуються, до речі, бригади відповідні, які мають гвардія наступу, які мають звільняти українські території. Це от якраз під патронатом Міністерства внутрішніх справ зараз відбувається така кампанія, і вже десятки тисяч добровольців зголосилося. Серед цих бригад, до речі, має бути і бригада, яка звільнятиме Крим, зокрема, от і спеціалізована бригада.